Зігнемо, в нас клич заповіту, за волю пролили в боротьбі предки кров. Єднає нас правда, покажемо світу красу і велику вселюдську любов. Нам ласки чужої ні крихти не треба, ні кривди, ні глуму. Нема вороття, закохані в колір, ми сонце і небо, здобудемо право на вільне життя. Даємо обітницю мамі і тату і святому Всевишньому Богу. Ми завжди любитимемо рідну хату, і небо, і землю, і дитинства дороги. Мову Шевченка і віру Христову, звичай народу і вербу над ставом, про чисто дає непорушнє слово. Ми відродимо нашу козацьку славу. Складаємо обітницю батькові свому, сусідам, громаді, великій родині. Ми шану даватимемо Богу Святому і кожній порядній моральній людині. Не будемо рабами, до болі байдужими, а станемо опорою нашій країні. Ми не дозволимо ніколи катам чинити безкарно над краєм наругу. Ми виростемо чесними, добрими, дужими і станемо на захист своєї країни. Вкладаємо обітницю нині в країні, що будемо щиро її ми любити. Щасилу всю, розум і вміння. Ми завжди готові для неї зложити. З екранів бачимо ми війну. Стріляють гади, рвуться міни. Людське зруйноване житло. Там ріки крові, людські сльози. Про те, що бачив, не забудемо. До віку пам'ятатиму. Про подвиг бійців молодих. Про тих, кого нема серед живих. Згадуйте через віки і роки про тих, кого не стрінемо ніколи. І пам'яті полеглих, будьте гідні ви, моліться, браття, за свободу. Українці, допоки серце ваше б'ється, пам'ятайте, якою ціною свобода дістається. Пам'ятайте! Пам'ятайте ціну волі, людської долі, про тих, хто не розплющить вже очей. Пам'ятайте! Дітям своїм, розкажіть ви про них. Що пам'ятали? Дітям дітей, розкажіть ви про них. Щоб не забували!